Нам то вже пенсіонерам. Ми вже більше не проживемо, як ми прожили. А во діти, що, нема ні грошей не платять, ні роботи нормальної, нічого нема. Коротше, труба. Може, ще перейдемося до тої канави, де вода сходить і куди вона направляється. Доброго дня. Отже, проблематика існує, і з тим треба боротися, і це не днями відбувається, фактично вже роками. Замість, щоб якісь результати місцева влада і підприємство показували, вже сьогодні вони створюють тільки комісії і складають акти обстеження, тільки все роблять на, як би правильно сказати, на документах, а не в ділі. Тобто нічого конкретно не зроблено, розумієте? Вони мають вичистити ті канави людям, щоб спустити ту воду. Куди ж та вода сходить? Зараз подивимося. Тут вода вся стоїть, вона нікуди не сходить. Дивіться, оце все потребує чищення. Оце все. Вода тут так окопичується, сюди не сходить. Ми не знаємо, де пішла наша комісія. Це нема сенсу за ними ходити. Давайте, може, подивимося, де основна та канава, де стікають. Ось основна канава, отут. Бачите, отут вона сюди не стікає. А тут... А де з межиріччя це йде стик? Ось вони, бачите? Ні, отам, де ми тоді минулий раз були, я думаю, що туди треба сходити і прокоментувати ще раз, щоб донести людям, куди йдуть води і звідки йдуть, щоб... Скажемо тако, що цю воду не можна скидувати в річку Рато, це не є стічна вода, тому що ці канави, вони всі сполучені між собою. І зараз ми вийдемо і побачимо, що оці канави, вони під проколом залізниці є дірка отут, і канави сполучаються, і канава від свинарника, і канава від терикону, яка збирає цю воду, вона йде до річки Рата. Далі переконаємося, подивимося. Бачите, вода тут накопичується, і вона далі не стікає. Отже, вона настоюється і просто може навіть за певний період часу створюватись запах такої відстояної води, як би правильно сказати, болотяна. Це не запах болотяної води, це є вода зі свинарника. Але фактично, це є сморід, розумієте? А якщо буде дощі і збільшиться рівень води, куди вона буде пересуватися? Фактично. Ось воно є, бачите? Роблять обстеження тут, але тут, напевно, що їх не впустили. Оця будівля має дуже багато тріщин, ви бачите. Оці крайні будинки, вони піддаються великим деформаціям. Вони потріскали геть чисто. Де ми туди зараз, терикон, подивимося, де там. Ми зараз перейдемо тут через таку клавку. Будемо дивитися. Оця вода, вона в нас тут накопичується, вона нікуди не сходить. Отут вона і стоїть. Це є ціла система канав. І оце все, воно мало би... Ну, воно так по факту, воно рухається в річку Рато, розумієте? Але оце все підлягає очищенню. Зараз ми подивимося ось тут. Бачите, тут є прокол між залізницею і оце, в тому місці, зараз, так, от бачите, це є брудна, забруднена біологічно вода. Запах з'являється різкий, коли якісь, можливо, відбуваються викиди? Звичайно, що це не запах, це сморід, розумієте, ми живемо тут в сморіді від того свинарника. І вода оця вся рухається туди. Вона зараз фактично тут вона накопичується, тому що там нічого не вичищено. Це все треба чистити. А зараз ми подивимося, що це не тільки в нас є свинарник, це ж у нас є терикон, розумієте?
це, що третя шахта зараз робить. Проекту вони не зробили водопониження. Вони мали зробити проект. На сьогодні проекту немає. І ми не знаємо, чи будуть ту воду очищати. Нам треба відвести звідси воду. Ми ж не можемо отак жити і топитися. Ця вода ж вона накопичується тут. Ось бачите, ті всі канави, вони повні води. Ось там видно ту канаву. І тут є багато канав, тут є 2-3 канави таких. Ці канави, вони збирають воду від терикону. Це є видно, бачите? Це є води з терикону і води зі свинарнику. І вони сходяться, всі виходять. Ну і так помалу перетікають в річку Рата. Ніхто нічого не робить, всі закривають очі. Це взагалі є оця територія, що ми знімаємо. Це є територія села Можиріччя. Це гірницький голова каже, що це територія села Можиріччя. Але вона підживлює нас тими брудними, токсичними водами. Чи він звертався до голови з селищної ради? Не можу вам сказати, чи він кудись звертався, але справа в тому, що це триває 3 роки, ніхто нічого не робить. За 3 роки хтось би міг звернутися кудись і щось зробити. Зараз ми тільки говоримо про це. Розумієте, ми живемо тут в тому смороді. І робити, будувати насосну станцію, тут ніхто навіть не думає. Проекту складеного якщо, немає. Якщо взяти ви в загальному по проекту і зробити добротно, то треба тут залучати спочатку трактор, відводити воду, потім аналізувати, куди та вода йде, ставити, продумувати в подальшому, якщо будуть кошти, насос, щоб та вода або очисну для гірника і межиріччя, тобто в загальному, і впорядковувати цю територію. Тобто вона, якщо вона вже вирубка закінчиться, земля просяде і в подальшому вона вже може не просідати. Правильно, якщо взяти по досвіду вашої праці? Чи в загальному як відбуваються тенденції після шахтних підробок? Шахта закінчує, так, шахта вже закінчує підробку, вона вже майже відпрацювала всі свої запаси. Тому ну, бачимо, що є така програма трансформації вугільних районів, і ми попадаємо, місто Червоноград попадає під цю програму. І дійсно нерентабельні шахти будуть закривати. Оголосили тільки 2 перспективних шахти, це є Степова. Шахта Степова і шахта Лісова, а решта шахт йде на закриття. І коли будуть закривати ту третю чи четверту шахту, розумієте, потрібно буде закласти кошти. Потрібно буде, щоб влада займалася цим. Щоб закласти кошти, побудувати ту насосну станцію, вичистити всі канави, зробити рекультивацію земель, меліорацію. Ну, меліорація, бачите, в нас тут вже є зроблено, канави, вони вже є, вони сходять. Потрібно поставити там очисні і забирати ту воду, і відкачувати, тому що вода накопичується, вода нікуди не сходить. Якщо ми ще тут просядемо, і вони не встановлять тих шлюзів, то вода з річки Рата буде нас підтоплювати. Ми будемо... Я маю дуже великі сумніви, що нами ніхто не буде займатися взагалі. Тут ми вже маємо проблеми, і ці проблеми не цікавлять нікого. Тобто, якщо ми зараз ту проблематику не піднімемо на високому рівні і не дасемо мешканцям і взагалі околицям, що є така проблема, фактично земля і територія Гірницької селищної ради і Межиріччя буде занепадати із-за того, що тут буде екологічне лихо, зв'язане не тільки з териконами, а зв'язане не тільки з відводою води. Тобто тут буде район не пристосований для нормального життя. Правильно? Так, розумієте, це таке питання. Тут проживають одні пенсіонери. Пенсіонери сильно вони не борються, розумієте, напишуть, ми напишемо одне колективне звернення, просимо владу, але це все ігнорується на кожному етапі. Це, бачите, дивіться, ми звертали за рік часу, ми зверталися у всі структури, у всі владні органи, починаючи від депутатів, від органів місцевого самоврядування на місці, в місті Червонограді, у місті Львові, обласна адміністрація. Звернулися в Кабінет міністрів України, писали листи. І спрацював тільки Кабінет міністрів України.
Ми написали скаргу на Кабінет міністрів, і Кабінет міністрів розглянув нашу скаргу, чому управління Держпраці допустило це. І управління Держпраці через рік розслідування аж подало в суд. Розумієте, ми зараз маємо цей суд і будемо надіятися, що ми тут щось висудимо. Принаймні, що ту насосну станцію нам збудують. З пенсіонерами є дуже важко, тому що вони є балозабезпечені. Просити в них 100 гривень на суд. В нас тут є 73 земельні ділянки. Ми могли б цей суд швидко провести, розумієте? Але в пенсіонерів просити 100 гривень, це нема сенсу просити. Вони не мають що їсти. Розкажіть деталізовано по суті зараз. Ну, ваше бачення і плавний якби план дій виходу і якби рекомендації, щоб вирішити то питання. Тобто, щоб в судовому рішенні було якесь якби правильно сказати, правильний аналіз щодо тих дій, які відбувалися на протязі 2-3 років з 18-го року, правильно? Потім щоб підприємство «Шахта Межилічанська» проводила тут роботи не на паперах, а явні, які б сприяли би просто, як би правильно сказати, і люди бачили, і тоді йшли на якісь поступки. І в подальшому, що ви можете сказати на рахунок там Держпраці, яка їхня реакція, деталізовано їхнє бачення взагалі, ну, станом на сьогодні? Розкрийте, будь ласка. Що ми очікуємо від суду? Той суд, що ми сьогодні маємо, в першу чергу ми будемо боротися за насосну станцію, за будівництво насосної станції, встановлення шлюзів. Ця насосна станція, вона має бути не в межиріччі, вона має бути на гірнику. Значить, хочу сказати, що оце порушення, що шахта відпрацювала і нічого не зробила, не дочистила ці канави, це воно може привести до підтоплення території в період паводків, до руйнування доріг, затоплення газопроводів, інших комунікацій. Це все описано в позовній заяві. До безпечного обслуговування газопроводу. Може бути витік газу, тому що газопровід він не є гумовий. Може бути аварія, техногенна аварія. Тому, значить, відтак може бути смерть, каліцтво людей, розумієте? Ми вже навіть не говоримо про такі наслідки, навіть не говоримо, що люди живуть і дихають тим териконом, і ця вода від терикону, вона йде до нас. Розумієте, вона йде до нас, а потім, ну ж, вона йде в річку, люди ходять купатися в річку. Про це рибу ніхто не ловлять. Знає. Рибу ловлять, так. Вода зі свинарника. Це питання того свинарника так само гостро стоїть, тому що канава йде біля свинарника, і та канава збирає воду, і вся ця вода йде в рату. Ніхто цим питанням не займається ні в Червоноградській міській раді, ні на гірнику, ні в Межиріччі. Їм це не цікаво. Тобто це є питання встановлення насосної станції. Шахта не хоче будувати насосну станцію на гірнику. Вони вважають, що вони поставлять насос біля шлюзу в селі Межиріччя, і цього буде достатньо. Управління Держпраці подало в суд, тому що по гірнику є проблема, і ми мусимо це вирішити по гірнику. Мусимо... Тому що гірник осідає, ми невідомо, як буде, яка в нас осінь буде, як будуть падати дощі, чи та вода нам зійде, чи ті канави далі вичистять, чи це все залишать. І ми надалі будемо жити тут і самі виконувати ті роботи, самі будемо чистити канави, бо ми так і самі чистимо ті канави. Хто може, той наймає собі трактора, хто може вручну, та й чистить. Кожен виходить з ситуації так, як є. Але це так не може бути, що шахта отут є поруч, і ми маємо владу, яка нічого не робить. Маємо владу на гірнику, маємо владу на Червонограді. Червоноградська міська рада порадила нам звернутися по правову допомогу в центр первинної і вторинної безкоштовної правової допомоги. Розумієте? Я думаю, що це є питання. Якщо вони погодили, якщо Червоноградська міська рада погодила шахті ці роботи і не проконтролювала це, не проконтролювала виконання заходів, що ці роботи не погоджені, то зараз вони мають судитися і вони мають притиснути ту шахту, щоб шахта виконала ці роботи, а не казати людям зараз, щоб люди, якщо ви пенсіонери, ви не маєте грошей, то йдіть, там є центр безкоштовної правової допомоги, можливо, вам там допоможуть.
працівники третьої шахти не дають жодних коментарів. Бачите, вони переживають тільки за те, за своє ім'я, за те, щоб їх не притягнули до кримінальної відповідальності. Йдемо сюди. Тобто... Ось бачимо, вони обходять, роблять обхід, спілкуються з людьми, да, мешканцями. Пізніше, можливо, ми перейдемося, попитаємося, що мешканці, яку інформацію отримали. Зараз ось такі ефекти створюють, що вони щось роблять, вони працюють, вони хочуть обстежити. Взагалі обстеження має бути, вони мають обстежити, шахта має створити комісію, і в комісії вони мають обстежити будинки. Але тоді, коли вже будуть нульові деформації, це тоді, коли земля перестане рухатися вже, це буде до року часу, приблизно за рік часу. І люди би мали вже кінцевий акт, які мають збитки, і тоді можна претендувати. Зараз йти до суду по індивідуальних збитках ще нема сенсу, бо вони ще не утворилися. Якщо так конкретно сказати, то за оцей рік, що ми маємо, якщо тріщина є 2 мм, то вона може розійтися до 5 мм. Розумієте? Тобто потім ще раз подавати на збитки, ще раз просити, це все судові витрати, дуже великі, індивідуальні. Ось тут ми маємо будинок. Зараз побачимо, чи там хтось є вдома. І ми побачимо ці будинки, які є попри залізницю, вони є найбільш зруйновані. Чому? Тому що тут вони були в зоні впливу від багатьох лав. Від 185-ї, 594-ї, 595-ї. Тобто вони постійно були під впливом деформацій. О, собака гавкає, значить там хтось є вдома. Зараз постукаємо. Чомусь наша комісія тут не хотіла сьогодні обстежити будинок. Є хто вдома? Ось подивіться. Зараз ми постукаємо, але бачите оцю тріщину велику? Вже її... Її видно неозброєним оком ніби. Хтось має бути вдома. Живуть пенсіонери. Отже, просто ми хотіли показати приклад явної тріщини, яка йде пошкодження. Йдемо, може, пересуваємося до тої вулиці, де вони робили обхід. І візьмемо мешканців ще якийсь коментарій. І побачимо, що вони скажуть. Які висновки їхні, тобто мешканців. Чи вони задоволені, чи не задоволені. Розумієте, ходити отако, як вони ходять, вони зараз. Так, що, який зміст з того ходіння? Ви приїдьте, зробіть щось, вичистіть канаву людям. Збудуйте насосну станцію. А це ходити, обіцяти людям, вішати людям лапшу на вуха, що будуть колись щось робити. В акті написали, що будуть шлюзи ставити в квітні місяці. Сьогодні є серпень місяць, шлюзів ще до сьогодні немає. Це, тобто вірити їм. Це все треба контролювати і треба, щоб тим влада займалася. Це наступна наша вуличка. Зараз побачимо, що вони там обстежують. Люди будуть робити судову експертизу, будівельно-технічну. І тому що без тої експертизи ті, хто буде судитися, ті, хто хочуть отримати якісь компенсації. Ті, хто буде судитися і схочуть отримати компенсації, це є ті будинки, які підлягають виселенню. Це є ті старі будинки, і ми тоді зможемо побачити.
бачите, комісія вже, напевно, пішла, і їх не видно. Угу. Люди є незадоволені. Ну, але обстежують там когось, бачите? Пишуть. Зараз візьмемо коментарі і спитаємося. Але представника від Гірницької селищної ради не було, бачите? Нікого, ні депутатів не було, тільки залучили поліцію. Доброго дня. Чи до вас приходила комісія, щось хтось може прокоментувати, сказати? Чи привітно до вас ставилось, чи не привітно? Ну, що говорив? Десь 2 роки тому така ситуація була, можливо, більше. Uh-huh. Як видно, на даний час починалася та лава, то вони приходили, але я їм одні заміри говорила, вони на око робили інші заміри, розумієте? Ви маєте копію акту? Акт тепер вони давно нам дали той акт. За 2 роки? Так. Чи сьогодні ви вас яке обстеження робили і про що ви говорили? Ну, можете? Сьогодні не обстежували. Сьогодні обстеження немає, але ми так косметичні ремонти всередині поробили, то так тріщин нема. А назовні є тріщини. Зрозуміло. Скажіть, чи ви щось сьогодні підписували? Ні, сьогодні ми навіть не предлагав підписувати. Чи ваші чи ваша адреса зараз входить в ту адресу в їхню огляд? В зону впливу входить, так, ми входимо всі. Ну, то як та? То ми входимо всі, бо як та примірно та хата може війти, моя не може, та не може. Ми частково, тож ми не всі територіями. Як там воно руйнується? Так. Ми входимо, вони зараз є більше, є менше, будинки, залежить, як... які не обстежили. Залежить, які люди фундаменти робили. Тобто вони допрацьовують ті будинки, щоб... Ми як в 75-му році нас з Межиріччя виселяли, бо нас затопляла вода. І нам сказали, дали або гроші і плани, або квартири. Ми взяли гроші і плани. І нас попереджували, казали, що шахта близько, буде робити осадку земля. Робіть добрі фундаменти. Щоб не, ви зробили добрі фундаменти. Ми по углах зварували арматуру, я пам'ятаю. Але ще раз зробили якби підробку під вашою землею, і фактично ваші крепкі фундаменти вже не витримали. Правильно, воно сідає все разом. Воно сідає всього. Та то розумієте, якби то була одна лава з 2012 року по сьогодні, тут було 7 лав, тут де ми живемо. Це ж не одна лава, це ви розумієте? То добре, то вже навіть коря підпаде. Це вже та, це вже, якби воно не було, воно вже тепер вже невідомо, який там фундамент закладе. Тобто, чи можна якусь карту вирубки, як так, би сказати, ми маємо. Маєте, так, можна ми потім маємо представити. План гірничих робіт з нанесенням усіх вирубок. Доброго дня. І ми знаємо, в якому році, ну тепер ми вже знаємо, розумієте? А тоді, коли вони нас підробляли, ми ж не знали, в 2017 році нас ніхто не повідомив. Що хтось нас повідомив? Це було з 15-го року, як Назар, що лато, вони того почали мірити. Я рано вийшла, 7 година, бо я завжди стаю рано. Я кажу, що то дорогу будете робити? Я не кажу, ні, ми міряємо, бо то лава йде. Все, вже лаву постійно. І все. І прийшли хату ширину, ну, я їм показала, де то, і вони пішли. Як вас звати, пані? Оксана. Ну, розказуйте, блядь. Ну, і так пішло, поїхала, а потім вже другі взялись, і вони тихенько собі роботають свою справу. А тут сідає. Зрозуміло. Що, які ваші побажання на краще, щоб... Що сідає? Насосну станцію хай будують, і рови чистять. Дивіться, рів місяць, рови часу чистить, нічого не чистять. Дорогу роблять, і хатам теж щось поможете. Наприклад, я пенсіонерка без чоловіка, що я можу тепер зробити? Дивіться, ви ходите по гірнику, Гульден, бачите той зовнішній стан гірника, а саме нашої може... території. Приститись. Ви зараз прийшли, коли у нас зараз є сухо, так? Ви приїдете в таку погоду, то ми розумієте, що діти в школу не могли ще колись ходити нормально, до пів вулиці
ми доходили до кінця вулиці, там треба було чистити одяг і взуття, розумієте? Я думаю, що осінь незабаром, і ми, думаємо, і дивіться, ми маємо ще септики, кожна хата має септик. То нам приходиться, ми повністю септик навіть не можемо заповнювати, тому що нам приходиться, якщо нормально все, то нам потрібно два рази на місяць той септик викачувати, розумієте? У нас високий рівень. Ви просто приходите в такий момент, коли нема сенсу. Сухо, розумієте? Нема сенсу качати септики. Тут не можна ні пройти, ні проїхати, розумієте? Ми як якісь окрема держава, розумієте, тут. Зрозуміло, як вас звати? Яка ми тут держава? На хуторі і то частіше, бо там по траві йдеш. Так. А тут було, добре, то, що розумієте. Я думаю, що ми будемо висвітлювати. Перші машини з тої вулиці, чого вони по тій вулиці своїй не їдуть, а вони все на ту вулицю вибивати. А ситуація загострилася, тому що з лавою нам ще гірше стало, тому що ми зовсім тут просідаємо. Які вони там роблять заміри, ми то не знаємо, які вони там роблять заміри. Вони кажуть, що ми 35 міліметрів осіли. А ми то відчуваємо, і що тут є, і що тут відбувається. Це те, що вони пишуть, вони не проводили замірів, були вирвані рапера, і ми не знаємо, наскільки ми просіли. І вони мають інструментальні свої дані, що це 35 міліметрів. Розумієте, це смішно, тому що вони попередньо прогнозні дані показали, в прогнозних даних написали, що ті будинки біля залізниці, то вони просідають на 57 сантиметрів. Тобто, що 57 сантиметрів, а що 35 міліметрів, розумієте? О, наша комісія йде і там заглядає. А в Бородяїхі треба було зайти, я вчора до неї ходила, вона каже, ми вже всі в ямі. Та то ми всі тут, розумієте, ми всі, нам треба відвести воду, прийде осінь, ми будемо плавати. Ніхто тут не буде, нам просто треба займатися цими питаннями. Ми тут, треба всім піднятися, всім писати заяви ще раз, розумієте. Якщо ми думаємо, що зараз прийде нова влада, будуть нові вибори, щось зміниться, це не обов'язково, що я думаю, тут що треба зміни. Тут піднімати на державному рівні в міністерство, звертатись і залучати комісію з міністерства, і думаю, щоб вони проконтролювали цю ситуацію. Ми зараз будемо мати суд, ми вступили в суд, і за насосну станцію ми повоюємо. Індивідуальні збитки, розумієте, кожен має зробити собі судову будівельно-технічну експертизу. Вона коштує гроші, бо без того нічого не буде. І тоді тільки після тої експертизи люди зможуть отримувати якісь там компенсації. А ті старі будинки, це вони є аварійні, це вони не відселення. Це людина має судитися. Ми маємо досвід судовий, що люди отримали в селі Сілець. Судилися і отримали в Європейському суді і отримали по 32 тисячі. Кожен прописаний в будинку отримав 32 тисячі євро. Тобто, якщо то за ті гроші можна купити собі нове житло і залишити вже тут будинок, розумієте? Але це треба судитися, той процес треба починати. Дивіться, саме основне, що залишили, чистили ту канаву вручну, тепер трактора немає, наобіцяли. Голова прийшов, сказав, що не будуть чистити, бо чекають лотки. Лотків до сьогодні немає, скоро вже буде осінь, за декілька днів, за 10 днів. Не знаємо, що нас чекає, як будуть падати ті дощі, але та канава вже нікому не потрібна. Я сьогодні питалася, коли буде трактор, вони без коментарів не відповідають. Тобто їх вони цікавляться тим, щоб зараз перекласти відповідальність на мешканців. Вони ходять зараз, роблять обстеження і повідомляють, що вже підробляються будинки мешканцям, кого не повідомили. Бо якщо власник вже є повідомлений, що він підробляється, то він вже несе відповідальність так само, розумієте? Що той, хто не є повідомлений, будемо вже йти так. Той, хто не є повідомлений, і той, хто не розписався в акті, то він відповідальності не несе. Таня, ми почали вже суд, і в нас тут є 73 земельні ділянки. Гірницька селищна рада відмовилася судитися. Ви знаєте, що вони сказали, що люди мають самі судитися за насосну станцію. Ми хочемо повоювати за ту насосну станцію. І то так виходить, що нам на адвоката буквально треба по 100 гривень з хати зібрати. Це не є великі гроші.
А ти здибала, кого пенсіонера підключати треба? Пенсіонера я здибала. Так, пенсіонера я здибала. Але ми не будемо воювати за індивідуальні збитки, за насосну станцію. І 100 гривень я вважаю, що це, розумієте, тому що якщо буде, наприклад, якихось 5 чоловік, вона вийде по 1000 гривень приблизно. І суд відбувається у Львові. Тобто це є Львівський окружний суд. І це треба за це воювати, тому що влада, бачите, ви бачите, що ми рік часу воювали, і Гірницька селищна рада, вона відмовилася від того суду. Якщо ми хочемо тут жити, нам треба зібрати по тих судах. А коли буде перше слухання і коли буде подання, щоб підготувати ті кошти? На яке число? Значить, судове провадження розпочато 10 серпня. А судовий збір коли ви маєте заплатити? Судовий збір вже заплачений. Ага. А на для чого? Позовна заява вже написана. Судовий збір заплатило управління Держпраці, позовна заява написана. Ми вступаємо в судовий процес третьою стороною як потерпілі. Що ми будемо? Ми будемо ось це є будівництво тої насосної станції, будівництво шлюзів, відповідно чистка каналів. Це те, що ми маємо повоювати і відвоювати. Третьою стороною туди якби вступити, що для того треба в еквіваленті? Треба на адвоката. За адвоката буде колективне звернення, якби це був одиночний випадок, то там було 2,5-3 тисячі, а тут якщо ми колективно вступимо, то це буде десь до 5 тисяч, але в нас є 73 земельних ділянки, розумієте? Що то виходить, якби всі здали, то по 50 гривень, але всі не здадуть, то якби через хату здали... А що всі не здадуть? Що їм? Якби через хату здали, то по 100 гривень це не є великі гроші, ми мусимо це зробити. Їм теж та вони тут живуть, їм теж треба. Але бачите, так, але не кожен, розумієте, не кожен з хати дасть навіть 50 і 100 гривень. Не кожен дасть, ви розумієте. Найбідніший може ще дати теж, вже не вмре. Пачка сигарет коштує 50 гривень. Ми мусимо згуртуватися. І курить кожен день, а на день може дві. Добре, давайте будемо пересуватися. Я думаю, ми висвітлимо це, і люди подивляться з вашої вулиці. І думаю, об'єднуйтесь, щоб життя ваших дітей і внуків було краще. Дякую. Нам то вже пенсіонерам. Ми вже більше не проживемо, як ми прожили. А во діти, що, нема ніц? Ні, грошей не платять, ні роботи нормальної, нічого нема. Коротше, труба. Труба. А нам ми вже своє прожили, як було, але чистою екологією жили. Тепер все, екологія одна щось значить. Самі знаєте, ви молоді. Все. Де не поїдьте, ходіть за границю, ходіть, все загаджене, все. Все, будьте здорові, дякую.